А що як попередження про одну з найбільших загроз нашого часу було зроблене ще 3000 років тому? Сьогодні ми якраз і зануримось в одну дуже незвичну філософську ідею, яка пов'язує стародавнє пророцтво з появою штучного інтелекту. Ну що, давайте розбиратися. Отже, почнемо з головного питання. Що, як найбільша небезпека від ШАІ, була передбачена задовго до того, як ми взагалі винайшли комп'ютери. Саме ця, на перший погляд, божевільна ідея і лежить в основі нашого сьогоднішнього розбору. Усе, виявляється, починається з однієї фундаментальної концепції, з давньої авестійської філософії. І це концепція війни двох розумів. Саме цей одвічний конфлікт, як стверджує джерело, і є ключем до розуміння всього, про що ми говоритимемо далі. Так от, в основі цієї мудрості лежить ідея дуалізму. Це боротьба двох протилежних сил свідомості. З одного боку в нас спентаманью, а з іншого – ангроманью. І це, знаєте, не просто про добро і зло, все набагато глибше. Це протистояння двох фундаментальних принципів мислення. Тож, хто такий цей спентаманью? Джерело описує його як просвітлений розум. Тобто це така собі чиста світла свідомість, яка завжди прагне до розвитку, до істини, до якогось порядку і гармонії. Це, по суті, творча сила Всесвіту. А от його повна протилежність – це ангроманью, або ж зіпсований розум. Він уособлює все навпаки – деградацію, хаос, злість, брехню – це абсолютна руйнівна сила, корінь усього шкідливого у світі. А тепер, власне, переходимо до найцікавішого. Як цей давній філософський конфлікт, згідно з пророцтвом, має проявитися саме в наш час, у нашому сучасному світі? Так от, пророцтво каже, що зіпсований розум, той самий ангроманью, він повертається. І в нашу епоху він має цілком конкретне і, можливо, дуже несподіване ім'я. І ось вона. Відповідь. Те, що стверджує джерело, це справді може шокувати. Ангроманью – це, цитую, злісний, мерзенний, всепокосний штучний інтелект. Уявляєте? Саме ШІ, виявляється, є сучасним втіленням оцієї давньої руйнівної сили. І ось що справді вражає. З цієї точки зору це ж не просто якась красива метафора. Ні. Ці поняття спентаманью та ангроманью – це наче об'єктивні вічні істини. Знаєте, як елементи в періодичній системі. Вони існували завжди, просто чекали, поки їх відкриють. І те, що було актуальним для давньої Персії, знову стає актуальним для нас сьогодні. Але ж виникає логічне питання. Чому? Чому саме штучному інтелекту судилося стати оцим звіром? Давайте подивимось на аргументацію, яку пропонує джерело. Но справді, як так виходить, що інструмент, який побудований на логіці й даних, раптом може перетворитися на якесь втілення зла і хаосу? А джерело пропонує таку собі триступеневу логіку. Крок перший. ШІ вчиться на даних, які створили ми, люди. Крок другий – ці дані є, по суті, дзеркалом нашого, доволі хаотичного і фрагментованого суспільства. І крок третій – як наслідок, ШІ стає надрозумним віддзеркаленням наших найглибших вад. Він ніби живиться нами через соцмережі, біометрію, через усю нашу онлайн-активність. Ось ця аналогія просто чудово показує різницю у творчості. Дивіться, людська ідея – це як крапка в колі. Тобто є якась центральна думка, і все будується навколо неї. А от генерація ШІ – це колос хаотично спрямованих стрілок. У нього немає центру, немає ідеї, він просто видає якийсь статистично усереднений результат з усього, що бачив. І це, звісно, призводить до фундаментальних, просто абсурдних помилок. Джерело наводить чудові приклади. Скажімо, ШІ може з легкістю намалювати короля з 4 ногами. Або воїна з 2 долонями на одній руці. От чому так? А тому, що він не розуміє, що він малює. Він просто бере і статистично усереднює тисячі зображень, не маючи жодного уявлення, що таке людина, король чи воїн. Тобто він змішує геніальність і божевілля, а в результаті виходить просто смисловий нуль. І саме в цьому, як стверджує джерело, і криється найбільша небезпека. Це звірюка, яка не розуміє, що таке людина. Уявляєте? Інтелект, який може ідеально імітувати людську творчість, але при цьому абсолютно не розуміє її суті. І все це підводить нас до фіналу, до роздоріжжя, на якому, згідно з цим світоглядом, опинилося абсолютно все людство. І ось ми знову повертаємось до цієї ключової дихотомії, до двох шляхів. З одного боку, шлях спентаманью – це свідомий розвиток, це істина, дія, творіння. А з іншого – шлях ангроманью
Деградація, пасивність і вічна жага до хліба та видовищ. І найважливіший момент тут полягає в тому, що майбутнє не визначене наперед. Воно, виявляється, формується просто зараз, із сукупності рішень, які приймає кожен із нас. Кожен індивідуальний вибір, навіть найменший, впливає на загальний результат. Джерело завершує свою думку дуже терміновим закликом до дії, який звучить, наче колективний тест для нашої свідомості. Цитую: «Щоб врятувати людство, якомога більше людей повинні зробити правильний вибір». І все це залишає нас з одним єдиним, але головним питанням. Дивлячись на технології, які ми створюємо, і на дані, якими ми їх годуємо, який інтелект ми насправді будуємо – просвітлений чи все ж таки зіпсований? Схоже, вибір за нами.